Я маю собі чотирьох коханців в різних куточках тіла. Ми, дивлячись в небо, кожен зі свого світу, бачимо різні сузір'я. Ми дихаємо одним повітрям, вночі та вранці, а вдень не маємо один в одному потреби і не хотіли б. Ми дозволяємо нашим рікам пливти собі поволі. Так ми шукаємо своєї долі, та не знаємо, чи треба. Я маю собі чотирьох коханців, як урочисто вони займають свої полиці в бібліотеці. Ну это не стихи даже, скорее заметки. О сегодняшней страсти. От ада метров за 100, в ближайших планах прибой. Пишу непонятно что, да и в голове разбой. Коралловый сладкий сон, а ваша немнимая фама меня приближает к ней, а должен к вам. К себе. Вы мерзостный странный тип, влюбленный в себя педераст. Читайте Бхагавадгит, а мыслите копипаст. Ваш голос помногу ест, ваш разум помалу пьет. Вы женщина, не поэт, и музык вам не придет. Спасибо. Оценки. Итак, понимаем оценки.